Що я пишу писанку, і мені дуже подобається. Нагадую Україну. Я пам'ятаю, як вона в Україні з бабусею писанки писала. Пам'ятаю, як ми їх малювали не фарбами, а малювали в цибулевому глушпині. І писанки тоді були не жовтими, як от сьогодні в мене зараз, а були такими, насправді, трішки насиченішими. І малювали також воском. Все те, як сьогодні. І насправді це дуже гарно, дуже приємно згадувати те, як колись було в дитинстві. Я з Дніпропетровська. Мені дуже подобається малювати. Я сама малюю. Я дуже така творча людина. Люблю різні напрями мистецтва, але це є щось нове, щось цікаве. Саме малювання писанок дає відчуття того, що надходить Пасха і потрібно якось підготуватися і, можливо, змінити щось в своєму житті на краще. І це має відбуватися у чистий четвер, коли всі з чистими думками, з молитвою, в білій сорочці чи вишиванці сідають розписувати писанки. І писанка не пишеться ніколи тим людям, які мають погані думки, або людям, які щось... Зрештою, людина, яка є злою, людина, яка несе в собі якусь негативну енергію, вона навіть не візьме в руки писачок. І через те, я думаю, що це мистецтво збереглося в української жінки, яка несе у собі добро, яка несе тільки побажання бути щасливим, бути любленим, бути коханим. І через те ми розписуємо писанки, воно продовжується, ця традиція. Я дуже задоволенням вчу. Знаєш, мене мама вчила. Тут в Америці ніхто нічого не знав про Україну. То ми писали писанки, давали дарунки, вони питалися їх, звідки ви. Казали, ви батьки приїхали з України, то ми їх так чарували тими писанками і розтлумачували, що це Україна, це було ще під час Союзу, що Україна повинна бути війною. Так що щороку ми маємо курси писанкарства і все, в нас хтось інший вчить ці курси. Цього року Гануся Чичула вчить нас і це вже наш другий курс. Ми мали один курс минулого тижня і на другий тиждень будуть студенти з Лойоли. Так що кожного разу інша група, минулого тижня були виключно самі американці. Дивимося, що буде в кінцевому результаті. Ні, дуже. А покажи свої. Автобус.